Повертаючись до того, про що говорили в нормандському форматі, що прийняли? Давайте пункти подивимося, графіка в нас є. Про що домовився Зеленський? І, ну, зрештою, від цих пунктів будемо відштовхуватися. Вони важливі. Обмін полоненими всіх на всіх до 31 грудня. Безстрокове припинення вогню до також кінця року. Розведення військ на трьох ділянках до кінця березня 2020 року. Продовження дії закону про особливий статус на Донбасу вже зробили сьогодні. Закріплення формули Штайнмайєра в українському законодавстві. Отець Остин, ви ще не говорили в нашому тут колі. Папа Римський напередодні нормандської зустрічі звернувся в своїй проповіді, зокрема, до всього світу, про те, що треба молитися, аби цей конфлікт врегулювався, аби настала якась результативна частина цієї всієї історії. Які ваші думки після зустрічі, яка відбулася? Чи вдалося от чогось досягнути, чи все-таки є тривожні думки також? Дякую. Ну, я хочу найперше підкреслити, що дуже плідна сьогодні дискусія. Мені надзвичайно приємно і хочу це підкреслити. Повертаючись до теми нормандської зустрічі нормандської четвірки і якраз відштовхнувся від заклику папи. Я думаю, не буде секретом, коли скажу, що тема війни Росії з Україною є предметом великої геополітики і на цьому зосереджений погляд, в тому числі і церкви. Бо всі прекрасно розуміють, яким гравцем на світовому геополітичному полі є Росія. І папа закликав до молитви тільки тому, що всі прекрасно розуміють, що вирішити війну в Україні тільки через переговори є неможливо, треба справді божественного втручання. І я особисто в тому є переконаний, оскільки ми маємо справу з ворогом, який є таким, що він весь час змінює обличчя. Я хотів би вам всім пригадати, пані Лариса згадала про катехизм. Я вам дуже дякую, я відкличуся вам також до Святого Письма, де диявол пробує спокусити Христа в пустині. І він ставить йому три спокуси. Тільки вимагає одного, щоби той йому поклонився. Перша спокуса – це хліб, економіка. Друга спокуса – це віддатися в руки Божі, тобто в руки долі, кинутися з храму. І третє – дає йому всю владу, тільки поклонися. І весь час питає, якщо ти син Божий. І Христос знає, ким він є і для чого він посланий. І в діалозі з противником, яким є диявол, Христос перемагає чим? Тим, що він знає, ким він є і для чого він прийшов на цю землю. В таких переговорах, як Нормандська четвірка з Путіним, треба чітко усвідомлювати, що путінській Росії взагалі Росії. Україна не є вигідна, вони взагалі не бачать Україну на світовій мапі. І це не тільки проблема путінської Росії. Це є проблема Росії, відколи вона існує. І історія це підтверджує. І цього треба бути свідомим. Друга річ є дуже важлива. Треба також розуміти ворога, що він є дуже підступний. Я хотів би вам звернути увагу, що давні іконописці, коли зображають спокусу Христа дияволом, то диявола зображають у формі одязі стародавнього монаха з чотками в руках. Його можна пізнати тільки по пазурях, які стирчать з-під тої мантії. Так отож, цей ворог Росія є також справді дуже підступним. Найбільш підступним є те, що там зникає різниця між добром а злом. Що насправді зло називається добром, а добро – злом. І, як на мене, вистояти в цій боротьбі можна тільки тоді, коли ми будемо знати, ким ми є і чого ми хочемо. Будемо мати свою національну духовну ідентичність. І я погоджуюся, я сьогодні прочитав 5 кроків президента Володимира Зеленського для досягнення успіху в Україні. Очевидно, він на перше місце ставить такі соціальні питання, економічні. Але ви знаєте, без утвердження,
духовно-національних цінностей, без утвердження нашої власної ідентичності. Я не бачу можливості взагалі діалогу, бо не можна діалогувати з кимось, коли ти не знаєш, ким ти є і чого ти хочеш.